Без традиційної лінійки глядачів та, головне, самих учнів. Але і це не завадило провести емоційно тепле і водночас урочисте свято останнього дзвоника. Так, нестандартно останній день навчального року відзначили у школі родині номер 39. Вперше за всю історію школи останній дзвінок пролунав не з рук випускників. Зважаючи на карантинні умови, цю урочисту місію взяли на себе директор Ольга Маринчук та класний керівник 11 класу Надія Дунаєва. Випускників 11 класу, їх друга мама Дунаєва Надія Федорівна. Ми просто доводимо ще раз усім тим людям, які зневіряються, які падають духом про те, що треба бути оптимістом в цьому житті. Нічого не змінилося. Просто деякий час діти не ходили до школи, але прийде 1 вересня, вони обов'язково наповнять це подвір'я своїм галасливим сміхом і розпочнуться заняття. А традиціям не змінюємо, тому й проводимо, як завжди, ці травневі дні свято останнього дзвоника онлайн. Цього року останній дзвінок пролунав для майже 2000 випускників Херсона. У доросле життя пішли і 17 одинадцятикласників школи номер 39. Не стримує хвилювання їх класний керівник. Надія Федорівна працює вчителем вже 46 років. Цьогорічні одинадцятикласники – її 16-й випуск. Сьогодні, у день останнього дзвінка, я вітаю своїх одинадцятикласників з тим, що вони йдуть у доросле життя і будуть шукати свою доріжку, своє щастя у нашому прекрасному житті. Я знаю, що більшість із них будуть закінчувати якийсь вищий навчальний заклад, а деякі діти хочуть стати кондитерами, бо так говорять, що зараз дуже це почесна професія. Так що бажаю успіхів усім, хто обрав свою доріжку в житті. Тримаючи дистанцію та дотримуючись усіх карантинних норм, святкова лінійка продовжилась вальсом, який затанцювали всі вчителі школи родини 39. Здавалося, що святкову атмосферу відчували і самі школярі. Діти та їх батьки записали вдома відеозвернення та надіслали вчителям. Наша школа гарна, світла, до дітей вона привітна. Скільки щастя, скільки тепла школа всім дітям і дорослим дала. Тож побажаємо ще більших досягти висот зіркових, щоб про нашу школу рідну слава линула повсюди. Щоб і в Києві, і в Херсоні про школу 39 чули люди. Теплими побажаннями привітали всіх випускників і представники влади Херсона. Я хочу в першу чергу побажати випускникам в добру путь. Я знаю, що у нас буде дуже багато привідів пишатися їми. Незважаючи на карантинні усі вимоги, вони дуже класно здадуть ЗНО, потраплять найкращі вузи, отримують суперосвіту, знайдуть кучу собі гарних друзів, подивляться на світ, але повернуться працювати і піднімати Херсон. Тепла, любові, щастя. Я хочу побажати колективу міцного здоров'я, а також дітям, ті, що закінчують 11 клас, вибрати спеціальність, вступити до вищих навчальних закладів, середніх спеціальних. Головне, щоб спеціальність була по душі. Вже за доброю традицією у школі родині номер 39 до закінчення кожного навчального року готують сюрприз. Не виключенням став і цьогорічний останній дзвоник. У шкільному парку імені Сухомлинського урочисто відкрили фонтан. Щороку, коли ми маємо таке свято, ми готуємо якийсь подарунок дітям, випускникам. Сьогодні ми подарували фонтан, який дає життєдайну силу, який запалює енергію, як провідник добра і щастя для нинішніх і майбутніх поколінь. Україна!